Ворог не полишає спроб прорвати оборону українського війська у районі Авдіївки. Запеклі бої точаться неподалік Бахмуту на Куп'янському та Лиманському напрямках. Окупанти завдали авіаударів в районі Серебрянського лісництва. Наш воєнкор Ігор Левинок напередодні побував там та ще й зустрівся з нашим колегою, який тепер воює в Серебрянському лісі. Репортаж звідти далі. Гарячий лиманський напрямок, селище Ямпіль. Чим ближче до фронту, тим картина довкола змінюється. Сліди бойовища, не замовкає артилерія. Обабіч дороги, знищена техніка, чути вибухи мін та снарядів. Прильоти буває так, що як починається, то часто. Тоді може бути перерив. Немає ні електрики, немає ні зв'язку, немає ні інтернету, немає ніде нічого, ні зв'язі ніякого, ні сообщення, ні автобуси, ні електрички, нічого. Отак от заживемо. Єдине місце, де концентрується, бодай якесь життя – продуктова крамниця. Пані Тамара біля неї продає свої домашні пиріжки. Під час окупації селища росіяни вбили її сина. Так пенсіонерка заробляє хоча б якусь копійку. Усе для онуки. Вона – студентка в Києві. Хлопці, домашні пиріжки. Можна на карточку. Недорого. Ну, які новенькі, ті бояться ще. Які вже ті, що були тут, або що кожен день, ті купляють. Я ж кожен день тут стою і кажу, як же я можу травити, що ж я на душогубку похожа. Кажуть, на Різдво і під Новий рік трапляються дива. І ми тепер знаємо, що це буває не тільки в кіно. Отак неочікувано тут ми зустріли свого колегу, який пішов воювати. Смачно, ви бережіть себе. Роман Іспірян, режисер монтажу редакції новин і подробиць телеканалу «Інтер». Ми змонтували із ним безліч сюжетів про життя, про політику, ну і, звісно ж, про війну. А тепер він і сам став героєм цієї війни. Роман – командир танка. Так, я себе не бачив у війську. Максимум, що я міг для себе це прийняти, це відеорепортером, воєнним кореспондентом піти до війська. Так, на початку це було так, я навіть намагався стати воєнним кореспондентом, але сказали, що танкісти нам трошки більше потрібні зараз. Тому зараз працюємо на танку. Роман супроводжує нас до своєї техніки, до лінії фронту, лічені кілометри. Це гримить Серебрянська, так? Да? Так, це Серебрянка. Там ото ж, от Серебрянка. І в цей ліс ДРГ може заходити, так. І був бій, так? Да? І тут були бої вже, і автоматні черги линають. В основному, вночі. В день вони сюди не ліжуть, тому що тут все охороняється. А це ж прильот, правильно? Так. Роман на фронті 7 місяців і пороху вже понюхав добряче. Його танкова рота брала участь у боях на Луганщині і тут, на Донеччині. Очередний подарок. Ну, тут бахало хорошо на днях, тому його раніше тут не було. Ми тут ходимо регулярно. Раніше, от ще пару днів назад, його тут не було. Не секрет, що росіяни шукають наші танки і не шкодують навіть ракет, аби знищити українську техніку. Тож хлопці ретельно її маскують так, що в зимовому лісі навіть зблизька її важко помітити. А там щось бачите? Отам от. Ні? Ну добре. А що там? Добре. Цілодобово танки мають перебувати в бойовій готовності. Будь-якої миті в рації може пролунати наказ до бою, тож постійно хлопці прогрівають мотори, чергують біля машин, трішки обкатують їх. Тобі дають координати по рації, командиру передають координати, командир передає їх навіднику. І по цим координатам ми вводимо тут, підкручуємо. Танк Романа Т-64 брав участь у штурмових операціях. Росіяни навіть кілька разів в нього поцілили з протитанкових гранатометів. На щастя, безуспішно. На цю розчірку нам допомагали збирати волонтери через редакцію «Подробиць». І ця розчірка, вона дуже допомагає від ланцетів, від дронів «Камікадзе».
І, як показала практика, навіть від прямих влучань вона допомагає. Коли влучив снаряд в решітку, решітка спрацювала, її розірвало, звичайно, але снаряд не дійшов безпосередньо до корпусу танку. Поки немає наказу, танкісти знову маскують техніку. Більшість часу хлопці перебувають поруч у бліндажі. Підходимо зараз до наших позицій. Тут хлопці чергують. Скажи, Ромчик, якби років два тому я тобі сказав, що ми тут зустрінемося десь у бліндажі, ти мені його будеш показувати? Я б подумав щось таке цікаве про тебе, якби я роки два таки почув. Ти ж знаєш, скільки сюжетів ми з тобою монтували. Так, знаєш? Сюжетів перемонтували. Я ж знаю, що ти ж потім даси свою оцінку. Звичайно. Роман каже, ворог зазвичай активізується ближче до вечора, тож поки є трішки часу. Скучив за роботою? Так, дуже скучив за роботою. За мамою, за сестрою, за племінницею, за її чоловіком, за Дімою теж скучив. За всіма скучив, за друзями, дуже хочеться додому. В селі хлопці мають свій маленький куточок цивілізації. Є змога сісти за скромний різдвяний стіл. А до нього в нас знайшлася кутя, яку приготували дівчата, наші ведучі. Ірина Баглай, Анастасія Даугуле, Лілія Налягака. І ролик змонтували, між іншим. Ролик. За кутю велике дякуємо, але ролик, звичайно, могли змонтувати трохи краще. І на різдвяні свята хлопці теж загадують бажання. Хочуть встановити на свої танки портативні системи РЕБ для боротьби з дронами камікадзе. Допомогти танкістам можна за цим QR-кодом. З Донеччини Ігор Левинок, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.